що Дніпро-ГЕС, ну, станція виведена на довгий час, станцію, скажімо, відтворити до ракетного удару, це будуть потрібні роки. Це не дні і не місяці. Дніпро-ГЕС – це була найпотужніша станція в каскаді, 1500 мегаватт. Після удару ми втратили більше 1000 мегаватт. Сама гребля на сьогоднішній день, слава Богу, не порушена. Ну, тільки порушені підкранові балки, які знаходяться на греблі, і мостовий перехід, тобто консольна частина. Ми будемо зараз намагатися якнайшвидше відновити мостовий перехід і, скажімо, підкранові балки для того, щоб кран міг відкривати всі затвори, тому що це на сьогоднішній день воду ми пропускаємо через затвори, піднімаючи затвори, спрацьовуючи воду в нижній, ну, скажімо, Каховське водосховище.